Цьогоріч жваво обговорюють проекти соціального відродження ринкових площ у районних центрах нашої області. Зокрема, збаразька концепція архітектора Юрія Вербовецького отримала на всеукраїнському конкурсі національну архітектурну премію «Архіхід». У Чортковій ця тема нині також актуальна. Місцева влада неодноразово намагалася перенести стихійний ринок з центру міста на околиці. Натомість жителі Чорткова, для яких єдиним джерелом доходу є їхні торгові місця, активно підтримують ідею реконструкції ринкової площі. Діло в тому, що нам зараз нема зовсім куди подітися. У нас ринок – це один вихід і лише одне робоче місце в Чорткові. У нас зовсім немає ніяких підприємств, ніякого цього. Так, як я з 47-го року, де я маю якийсь стаж і заробити на прожиття подаю. Як вас звати? Галина. Галина, не про це мова. Чи не кажуть влада міська, чи не говорять про інші місця? А куди вони вас відсилають? І куди б можна було б відійти? Ну, в тому, що там треба більше коштів класти, яких в нас зараз бракує постійно. Та й все. Нас це вже кілька разів казали, що забирають звідси, але то таких ще місць не назначили, нам нема таких. А скільки тут ринок є? Скільки вже? О, вже десь та більше до 20 років тут вже. І що, якщо б базар цей перемістили, щоб звільнити центральну площу, ви не проти? Против, тому що ми за счет этого живем. І все. А туди йти, куди нас посилають, якщо на Синякова, то там ми вже були. Там ніякого виходу з тим базаром туди ніхто не приїде. Тільки будуть виграти ті, хто працює тут і має великі магазини. Тобто нам вже останнього средства существования нас лишають. У нас немає, взагалі не буде нічого. Ми цього не зможемо. Я хоть надеюсь, що хоч раз в тиждень продам якісь пінетки, а там за пінетками ніхто не поїде, купить тут і все. А мені треба двох дітей піднімати. У мене 11 років дитину і 17, як я вже говорила. Я не працюю, я працювала на Каніцькій фабриці. Каніцьку фабрику сократили. Все, куди піти, куди податися? Я, наприклад, образування такого немає, яким технолог. Тут такого немає нічого. І все. Моєму чоловікові 50, так само сидить без роботи. І спробуйте. А всі ми за границю не поїдемо. Я на кого оставлю своїх дітей, що поїду за границю? А щоб базари перенести відсюди? Це не просто нас хочуть убити. І все. А що не можна перенести не так далеко, як вам пропонують? Нам пропонують ще біля річки, але біля річки нас пропонують запхати нас в контейнери. А в контейнерах ми не маємо за що сидіти. За що я за контейнер буду платити? Чим? А це є площа ринок, оце от спокін віків. Я була маленькою дитиною, от тут завжди були, туди низу, прилавки, все, розумієте? І люди торгували. І от коли я була в Нюрнберзі, в Німеччині, там площа ринок, так і називається, ратуша. Міська рада. І там німці, поляки, руски, китайці торгують. Ну, звичайно, в нас тут одежею, а там продукти, сувеніри, сири, ковбаси, все на дворі. Але там, якщо, наприклад, людина щось із неї їсть і вам впаде, ви її піднімете, ту їду, і ви з'їжте. Там порошинки немає. А в нас тут, подивіться, порохету, то все, ну що, нехай міська рада працює над цим, щоб була в нас, наприклад, чистота.